Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 грудня. Сьогодні у випуску. Сумщина з бюджетом на 2018 рік. Сесія обласної ради пройшла продуктивно, але скандально. Сумська мерія за індивідуальні лічильники газу для сумчан. Тепер слово за депутатами. Перша вона штучна, але модернова. У Сумах заяскріла вогнями новорічна ялинка. Рекордна за часом та 100% за продуктивністю. Такою динамічною стала остання у цьому році сесія Сумської обласної ради. Народні обранці без тяганини і зайвих суперечок ухвалили бюджет на 2018 рік. Внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку, освіти Сумщини, підтримки правової освіти, розвитку фізичної культури і спорту та багатьох інших. Щоправда, не обійшлося і без скандалів. Подробиці у сюжеті Ольги Галицької. Обласна рада без свободи, проте за людей. В обласному парламенті припинила існування фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Натомість зареєстровано нову депутатську групу «За людей». До її складу увійшли 5 позафракційних депутатів, керівником обрали Андрія Киселя. Голова виборчої комісії представила нового депутата облради. Місце Віктора Ладуха, який був обраний головою Буринської ОТГ, зайняв наступний за списком фракції ВО «Батьківщина» Віктор Коваленко. Останню цьогоріч сесію починають за присутності 46 з 64 депутатів. На порядку денному 38 питань. Традиційно починають із депутатських запитів. Люди звертались до обласної ради припинити діяльність юридичної особи комунального закладу Сумської обласної ради регіональний ландшафтний парк, установити термін ліквідації комунального закладу 6 місяців з дня прийняття цього рішення. І це рішення було проголосовано і прийнято людьми. Шановний головуючий, шановні депутати, вчора було майже 500 чоловік в залі. Всі одностайно підтримали це рішення. Я прошу сьогодні розглянути це питання і задовільнити людей, які сьогодні приїхали на сесію. Голова ради пропонує повернутися до питання після розгляду порядку денного, чим викликає невдоволення у присутніх на сесії людей. У нас дуже важливе питання. У нас бюджет, у нас зарплати лікарям, освітянам, комунальним підприємствам, а тоді вже будемо, я сказав своє слово, далі. За 45. Рішення прийнято. Так, розглядаємо депутатські запити. Оголошую головко Тетяна Івановна. Шановні депутати, депутатський запит депутата Сумської обласної ради Маєровича. Після розгляду депутатських запитів обранці внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку, освіти Сумщини, підтримки правової освіти, розвитку фізичної культури і спорту та багатьох інших. Та 52 голосами з 58 присутніх прийняли бюджет на 2018 рік з доходами майже 8 мільярдів гривень. Бюджет розвитку встановлений на рівні 800 тисяч. У порівнянні з минулим роком обласна казна збільшена на 11%. Заплановане підвищення зарплати вчителям шкіл на 25%. Прогноз власних надходжень без урахування трансфертів з держбюджету – 937 мільйонів гривень. Та спокійний хід сесії намагається порушити мер Конотопа. І хоч голова ради попереджає, що всі виступи і питання звучатимуть після питань порядку денного, заважає працювати. Дам слово тебе після сесії, хоч цілий день балакай. Хто ви нас забираєте? Пані копійки нам не даєте! Питання, на якому зупинилися, внесення змін до проекту перспективного плану формування спроможних територіальних громад у межах Великочернеччинської, Низівської, Сидівської, Хотінської, Юнаківської територіальних громад. За ініціативою обладміністрації запропонували замість 5 утворити 3 громади – Садівську, Сумську міську та Хотінську ОТГ. Я би все-таки наполягав щодо голосування по цьому рішенню в цілому. Порівняно з минулою сесією, коли на адресу обласної адміністрації були висловлені зауваження, чому я зараз подумаю, було проведено додатковому обласному обранці не
взяли до уваги бажання жителів утворювати громади за своїм баченням. Аби відстояти своє право на добровільне об'єднання, селяни Юнаківки вже двічі перекривали трасу. Втім, 44 депутати підтримали рішення і проголосували за проект рішення. В очередной раз, это уже, по-моему, четвертый раз выносится этот вопрос по Сумскому району, в том числе по Юнаковской громаде. Опять выносится, сегодня его, конечно, уже депутаты проголосовали за него. Единственное было какое требование, видите, чтобы снять сегодня накал. Люди пошли на радикальные меры. Мы не оставим, мы будем подавать все-таки о нарушении регламента, о том, что вы видите, ни мне слова не дали, я записывался на выступление, все это нехтуется. Мы ведь забираем у них не громаду мы забираем, мы у них забираем последнюю надежду о том, что их надежду на справедливость, надежду на то, что они будут услышаны. Трохи більше, ніж за півтори години роботи, порядок денний вичерпаний. Голова, як і обіцяв, переходить до розгляду питання по парку Сеймський. Нагадаємо, що протести проти заповідника проходять на сесії облради вже не вперше. Мисливці та рибалки вимагають ліквідувати ландшафтний парк після того, як у законодавстві з'явилась заборона на полювання та риболовлю на території таких парків. На ліквідацію парку останнім часом наполягає група бізнесменів з 5 районів Сумщини. Та роботі знову заважає конотопський мер. Ганьба! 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 На захист території заповідного фонду виступила й громадська організація «Східний корпус». Приехало сегодня много людей по парку Сеймскому. Это их выбор, это их общественная позиция. Хочу объяснить для них всех, для каждого. Вопросы у меня были пока только к одному человеку, который якобы представлял интересы конотопской громады. Артем, закрой рот там, закрой рот, пожалуйста. У тебя у самого рыло в пуху. И как сказал бы твой кавказский товарищ, ты сам проворовавшийся тип. У вас очень серьезный вопрос, в который надо вникать. Вот смотрите, где кричат люди? Только вокруг этих двух фриков, которые там просто стоят, подзуживают. И этим самым отводят взгляды от проблем в своих регионах. Но людей мы очень хотим услышать, хотим помочь каждому. И давайте вникать в вопрос от того, что я вам, люди, даю слово, от того, что эти два клоуна поорут сегодня здесь, они до ума никогда ничего не доводят. Они ходят, орут везде. Поэтому давайте обсуждать это конструктивно и строить на года, а не пиар одной-двум шармутам на один день. Спасибо большое. Та виступ активіста не до вподоби меру Конотопа, і в секторі для гостей спалахнула бійка. Закривати. Може, давайте закривати. Закривати. Так. Давай. Порядок денний вичерпаний, значить. Сесію всі питання розглянути, сесію обливаю закривати. На сесії треба просто затверджувати те, що ми працювали до цього. Тому чітко пройшла сесія, ви бачили, я знаю, що хотіли сорвати її. Але діло в тому, що я підготувався. Я вже скільки разів говорю, що я нікого не боюсь. Хто б там що кричав, не кричав. Значить, я благодарен депутатам за їхню конструктивну роботу. Ми прийняли всі. Я думаю, що неважливих документів там нету. Щодо парку Сеймський, голова обласної ради обіцяє наступною сесією оприлюднити результати роботи спеціальної комісії, яка й визначить межі для вільного полювання, рибалки та обробки земель. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Аграрна партія вимагає повного перезавантаження країни, проведення земельної реформи та створення антикорупційного суду. Таку резолюцію затвердили на 13-му з'їзді партії у Києві. Детальніше у нашому репортажі. У Палаці мистецтв «Україна» у Києві проходить 13-й з'їзд аграрної партії. Попри негоду та ожеледицю, делегати з'їжджаються з найвіддаленіших куточків України. З'їзд – не суто партійний захід. Серед його учасників – відомі лікарі та військові, освітяни та науковці, митці та спортсмени. Обговорюють стратегію розвитку України. Ми, власне, закладаємо історію нової політичної культури, політичної системи нашої країни. А від цього і всі меседжі, які ми даємо – структурованість, ради, готовність наповнити комітети, склад кандидатів у депутати до Верховної Ради і чітка стратегія побудови держави.
Аграрії наголошують, завдяки всеукраїнській акції «Не дамо вкрасти землю» зібрали понад 3 мільйони підписів і не допустили запровадження дикого ринку землі. Під час з'їзду також обговорили результати недавніх місцевих виборів, що відбулись 29 жовтня. На них аграрна партія посіла третє місце, обігнавши більшість парламентських партій та набравши більше 12% серед кандидатів, висунутих партіями. Под егідою аграрної партії об'єднались більшість аграрії України, и мы смогли не допустить введению с 1 января 2018 года дикого рынка земли, потому что это самый ценный ресурс, который остался на сегодняшний день в руках всего украинского народа. На Сумщині 24 грудня відбудуться вибори в Чепахівській ОТГ. Аграрна партія висуває тут 7 своїх кандидатів, а всього по Україні 713. Аграрії переконані, зруйнувати систему кругової олігархічної поруки можна лише через впровадження реального місцевого самоврядування, коли повнота влади буде зосереджена в руках громад. Під час з'їзду делегати оновили партійне керівництво, заступників голови, політраду, президію та ухвалили новий статут партії. Також затвердили нову програму, у якій передбачено, що державна політика повинна формуватися навколо людини. І навіть є розділ «Щастя». Аграрна партія може стати саме тою платформою єднання українців, яка почне формувати нову філософію державотворення, в основі якої лежатиме принцип від людини як цінності до заможної сім'ї, родини, до сильної громади і міцної держави. У резолюції з'їзду вимоги. Припинити тиск на свободу слова, реформувати виборчу систему, відпрацювати механізм імпічменту президента, створити антикорупційний суд і знищити корупцію в Україні. Марія Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Новий дитячий садок для сумської малечі і бюджетні кошти, аби допомогти здолати протистояння між сумчанами та газовою компанією у питанні обліку споживання газу. Ці питання винесли на позачергове засідання сумського виконкому. Подробиці знають наші кореспонденти. На початку засідання міський голова Олександр Лисенко доповідає про стан справ щодо відновлення газопостачання в багатоквартирних будинках у Сумах. Говорить, на сесію міськради буде винесено питання про затвердження програми співфінансування з бюджету міста на придбання і встановлення індивідуальних газових лічильників для сумчан. У нас з вами є програма 60/40, я думаю, ви всі про це знаєте, ремонту будинків, там, де не створений ОСББ, де ОСББ 70/30. Будемо таким чином пропонувати мешканцям все ж таки зменшити навантаження на їх бюджет. Це стосується встановлення індивідуальних лічильників. Про закінчення будівництва дитячого садочка в районі Хіммістечка вартістю близько 10 мільйонів гривень і про готовність передати його на баланс управління освіти звітує начальник управління капітального будівництва Віталій Шилов. Закінчено будівництво об'єкту будівництва дитячого садочка «Яблука», отриманий сертифікат. На теперішній час даним рішенням ми передаємо даний об'єкт на баланс управління освіти. Все нормально, можна робити. Ну і займаємося зараз розробки на 12. Загалом, поміж 7 запропонованих питань, члени виконавчого комітету розглянули і прийняли рішення ще по 4. Затвердили фінансовий план комунального підприємства «Шлях Рембуд» на 2018 рік, винесли на розгляд Сумської міської ради питання про міську цільову програму з військово-патріотичного виховання молоді, а також надали службове житло в користування військовослужбовцям Сумського прикордонного загону. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Столичний десант. Одразу 5 народних депутатів України від фракції «Батьківщина» завітали на Лебединщину. Привітали дітей та вручили подарунки до Дня Святого Миколая. Передусім народні обранці разом із очільником обласного центру Олександром Лисенком відвідали Штепівську загальноосвітню школу-інтернат, в якій навчається 96 дітей з особливими потребами. Поспілкувалися з учнями і викладачами. За давньою українською традицією на Святого Миколая тим діткам, які протягом року слухалися, вели себе чемно, Святий Миколай надає подарунки. Саме цю місію ми приїхали виконати. Я вважаю, що справа і будь-якого дорослої людини, будь-яку дитину ці свята
обдарувати якомога більше подарунками, увагою, теплотою, все інше. Тим більше таких діточок, які деяких моментах обділені цією увагою. Делегація батьківщинців прибула на запрошення свого колеги Владислава Бухарєва, який сам родом з Лебедина. Ми пишаємося, що у нас у фракції є депутат, який обраний від Лебединщини по мажоритарному округу, який опікується багатьма закладами науки, освіти, який допомагає багато. І ми сьогодні приїхали для того, щоб допомогти також і вам, і діточкам з інших шкіл. Будемо ще частіше приїжджати сюди, допомагати цим діткам. Дітки дійсно дуже здібні, добре виховані. Надіюсь, що в них все буде добре для блага нашої всієї України. Вихованцям інтернату вручили солодощі, а школі меблі і телевізор. Я дуже вам дякую за сьогоднішній візит, за поповнення матеріальної бази, за ті чудові подарунки, які діти сьогодні отримували. Вони вдячні, вони їх заслуговують своїм навчанням, своєю поведінкою, своїми здобутками у спорті, здобутками у художній самодіяльності. Тому все це було доречним, і ми вам щиро вдячні. Ви знаєте, те, що створено тут руками, ми ніколи осторонь не стояли, і та сформована сьогоднішня база, Ніколай Чудотворець подарував такий приїзд цих депутатів тільки раді того, щоб вони побачили воочию, що відбувається в таких закладах. Тому ці народні депутати, ми їх будемо дуже просити, щоб та доктрина проосвітянська, яка сьогодні прийнята, вона не закривала таких шкіл, а наоборот допомагала у розвитку. Гості відвідали 5-ту загальноосвітню школу в Лебедині, де колись навчався і опіку над якою взяв Владислав Бухарєв. А також привітали зі святом учнів Червленівського навчально-виховного комплексу, який ще зовсім недавно був на межі закриття. Але завдяки спільним зусиллям вчителів, батьків і депутатів продовжує працювати. Ми завітали в цей навчальний заклад для того, щоб напередодні Дня Святого Миколая привітати діток з цим святом, побажати добра, побажати навчальному закладу виховувати успішних молодих українців і на свої очі побачити, як навчальний заклад розвивається, і почути, що ми повинні ще зробити для того, щоб посилити матеріальну базу. Але найголовніше, щоб дійсно ми могли всією командою зробити щось корисне в різних куточках України, в тому числі в цьому прекрасному, чудовому краї на Сумщині. Діти задоволені подарунками, вітають гостей віршами та піснями. Депутати ж говорять, що поширення благодійності і доброти варто показувати особистим прикладом власних добрих справ. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумському районі влаштували до Дня Святого Миколая свято для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вже традиційно малечу привітали керівник Сумської райдержадміністрації Геннадій Дорошенко і представники правоохоронних та фіскальних органів. Про позитив таких традицій і про те, яку добру справу хочуть продовжити у районі для дітей-сиріт вже у 2018 році, дивіться далі. Малеча з Косівщинського фольклорного ансамблю «Розквіт» дарує свою творчість усім присутнім. Керівник колективу своїми вихованцями не натішиться. Діти люблять це, мені це подобається, а їм тим більше. Пісні, народні пісні, загалом вони мають дуже велику силу і несуть кожній родині, кожній сім'ї добро, щастя. Святкова програма з нагоди свята Миколая яскрава і насичена. Чому небо, як радіють глядачі? Україна стане гордою, незалежною, багатою, бо в нас дуже гарні ресурси, трудящі люди і дуже розумні. Діти – наше майбутнє, і прикладається і адміністрацією, і батьками, стараються, щоб дійсно Україна, нація процвітала. Валентина Строй – мама-вихователь дитячого будинку сімейного типу. Завітала на велике районне свято з сімома дітками. Завжди це свято приносить радість, якийсь оптимізм. Ми живемо дуже сплочено, нам легко. Все в любові легко. Із любов'ю та турботою до мешканців, зокрема наймолодших, ставиться і керівництво Сумського району. Будьте ви щасливі, щоб все, що замріяли, збувалось, щоб якомога скоріше закінчилась війна, щоб наші бійці повернулись живі, здорові з війни,
щоб була перемога і тільки перемога. Ще раз з наступаючим новим роком вас! Всього у Сумському районі 10 тисяч діток. Святкове ж дійство і подарунки приготували для майже 6 тисяч малечі. Прикордонники, СБУ, прокуратура, райсуд і відділ Нацполіції. Вже за традицією щоразу долучаються до новорічних вітань представники правоохоронних та фіскальних органів, які працюють у тісній взаємодії з керівництвом Сумської райдержадміністрації. До речі, у Сумському районі план призову, осіннього призову виконаний на 111%. І цим ми завдячуємо тому, що саме правоохоронці, саме силові структури з такого маленького віку починають налагоджувати стосунки з дітками. Оте опасіння, що це тільки каральні якісь установи, а не ті установи, які дуже близько знаходяться до народу і особливо до дітей. Тому цієї боязні у нас уже немає у діток. І вони дуже вільно спілкуються із працівниками правоохоронних органів. Підшефні дитячі садочки і школи, окрім представників силових структур, у День Святого Миколая відвідали керівники агропідприємств району. Сьогодні ж свято у приміщенні райдержадміністрації. Одна із його гостей, Людмила Герман, просить у Миколая чудотворців Всевишнього зовсім небагато. Щастя своїм 6 онукам, адже їх після смерті доньки бабуся виховує сама. Да, трудно, но я горжусь тем, что я смогу поднять, дай Господи здоровья только, их на ноги. Самая меньшая меня пошла в первый класс, старший внук, ему же будет 19 лет. Дети очень дружные, друг другу помогали, мне помогали. Завжди допомагати дітям-сиротам, а також тим, хто позбавлений батьківського піклування, має намір Сумська райдержадміністрація. Як приклад, цьогоріч на території Садівської сільської ради за кошти державної субвенції придбали житловий будинок. У 2018 році в ньому буде створений дитячий будинок сімейного типу, до якого на виховання планують влаштувати 10 дітей-сиріт. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Солодкі подарунки, іграшки та мультимедійна дошка. До навчальних закладів Шпилівки, Саду, Писарівки та Низів доставили пакунки від Святого Миколая. Про зимову казку у селах Сумського району та емоції дітлахів – далі. Солодкі пакунки – не найперші подарунки від Святого Миколая для вихованців дошкільної групи Шпилівського НВК. Подарунки під подушкою знайшли всі діти. Він мені переніс цукерки, банани і мандарини. А як ти думаєш, от як Святий Миколай встигає до всіх діток потрапити за одну ніч? Тому що у нього є здорові слани із оленями. Діти на перебій розповідають все, що знають про Миколая. Він буває Санта-Клаусом. І ще Дід Мороз, кажуть, іде на пенсію, буде розносити чи Санта-Клаус, чи Миколай. Ну, в цьому году, може, Дід Мороз рознесе. Аби отримати омріяні подарунки, цілий рік слухали батьків та допомагали по господарству, розповідають діти. Слухняним, а неслухняним приносить кирпичик або дубчик. Не тільки чекають, а й закликають Святого Миколая на гостину і в Садівському дитячому садку. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. І святий із подарунками не забарився. Молодець! Загалом солоду, що отримали 115 вихованців дитячого садочка та більше 250 школярів. Народному депутату Олександру Сугоняці в селі вдячні не лише за це. Сьогодні завдяки депутату Верховної Ради, депутатам обласної, районної ради проводяться багато заходів. Це, скажімо так, відродження культури на території, це проводиться ремонт, капітальний ремонт в загальноосвітньому закладі, це в амбулаторії.
Далі представники соціал-демократичної партії рушають до Писарівки. Подарунками радіє малеча у дитячому садочку та школярі. Вікна поміняні у школі – це такий важливий момент, так як діти – це наше майбутнє. І є смисл, скажімо, стимулювати те, щоб школи сільські особливо не западали і люди не виїжджали звідси. Також встановлені, скажімо, майданчики для збору сміття, там урни закуплені. Ну і багато чого іншого в плані соціальному було проведено різних робіт. Учні Низівської школи отримують від народного депутата мультимедійну дошку. Всі дітки вірять в Святого Миколая, вони чекають в нього подарунки. Для них це радісно. І ми дочекалися, да, дякуємо всім за це. Особливий подарунок від нардепа для переможців олімпіад та шкільних конкурсів. У січні вони поїдуть на екскурсію до Верховної Ради. Це ж дуже було цікаво, то завжди по телевізору бачив, а тут у реальному житті дуже цікаво на цих депутатів подивитися. Все готове до свята і в місцевому дитячому садочку. Миколай святий, не казка, це не дід малас, а ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушкою загляну, лана вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Представники соціал-демократичної партії запевняють, місце казки є в житті кожного, тому в таке важливе для українців свято виїхали із подарунками. Підтримують навчальні заклади і протягом усього навчального року. На розбудову 4 опорних шкіл у населених пунктах Сумського району за сприяння депутата отримали з державного бюджету 10 мільйонів гривень. Бажаю всім здоров'я, тепла, затишку в ваших оселях, ну і бажання, щоб здійснювалися і щоб дійсно Святий Миколай завжди вас підтримував, допомагав, благословляв, ангела-охоронця всім і ще, хай щастить нашій Україні. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. Солодкі подарунки дітям від енергетиків. Колектив компанії «Сумиобленерго» традиційно привітав вихованців Штепівської спеціальної школи-інтернату з Днем Святого Миколая. Діти ж підготували своїм давнім друзям цікаву новорічну виставу. У Штепівській школі-інтернат на казкових дійствах знаються, щороку влаштовують оригінальні вистави до свят. Колектив школи повноцінно виховує дітей, долучаючи їх до творчості. Я хочу стати артисткою, хочу співати. Більше 90 дітей з особливими потребами виховують у цьому закладі. Умови проживання тут створені якнайкраще, а в навчанні підхід до кожного індивідуальний. На новорічні свята малечі роз'їдеться по домівках. Директор закладу турбується, аби в кожній родині дітям могли надати таку ж необхідну увагу. Я бажаю, щоб ці діти, потрапивши в сім'ю, все отримали те, що вони очікують – і подарунки, і увагу, і любов рідних і близьких. Для вихованців Штепівського інтернату стіни школи – другий, а можливо і перший дім. Тут вони оточені турботою та мають нагоду реалізувати себе як творчі особистості, виступаючи на сцені. Миколай у червні спускається з небес по зірках. А якщо ми їх поцупимо, то Миколай не зможе знайти дорогу. І діти на всій землі не отримають подарунки. Незважаючи на те, що зорі, по яких Святий Миколай знаходить дорогу до дітей, викрили, чудотворець таки приходить до малечі з подарунками. Адже у світі дитячих мрій добро завжди знаходить дорогу до кожного з нас. Я рада, що Миколайчик пішов до дітей. Я рада, що Миколайчик прийшов до нас. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Хто захищатиме честь Сумського району на футбольних змаганнях? За це право боролися юні спортсмени 2007-2008 року народження зі Стецьківської, Степанівської та Хотінської об'єднаних громад, а також представники сіл Нижнього Піщаного та Великої Чернеччини. Більше півсотні юних футболістів з різних куточків Сумського району збираються на базі 22-ї школи в обласному центрі. Змагання, в яких беруть участь, відкриває шлях на новий рівень, тому налаштовані рішуче, а настрій бадьорий. Бойовий, дуже подобається гуляти в футбол, і я прийшов сюди, щоб перемагати. Я його полюбив за те, що хотів піти дорогою від СССР. Папа підтримав і теж хоче, щоб я став футболістом.
Думаю, що победим. Мені подобається, тому що це спортивна гра, це спорт, це справи додаткові. Будеш сильним, будеш спортивним, стройним. Сьогодні ці зовсім юні спортсмени представляють свої навчальні заклади, населені пункти та об'єднані територіальні громади. Ті, хто найкраще зарекомендує себе, захищатимуть честь вже всього Сумського району. Чим більше змагань, тим краще, переконаний очільник районної ДЮСША. Тільки вони гартують спортивну витривалість, волю до перемоги і розкривають потенціал молодих футболістів. Олександр Шабан зазначає, місцева влада це розуміє, тому сьогодні Сумський район серед лідерів з підготовки молодих спортивних зірок. Уровень того, що робить район, трудно переоцінити, тому що за 16-17 рік у нас з 27 соревнований в год, где мы участвовали, уже дошло до 55. Это прежде всего благодаря тому финансированию, 100% финансированию, которое мы в 16-17 году уже имели и которое на 18 год утверждено совсем недавно на бюджетных комиссиях. Сильних спортсменів завжди дарувала Сумському району Степанівка, яка нині вже в статусі об'єднаної територіальної громади. Там вже визначилися, громада, як завжди, братиме активну участь у спортивному житті району. Ми в Степановці проводимо свій турнір, де участвують від 8 до 10 команд, тільки степановських. А так як ми живемо в Сумському районі, нам необхідно мати і дітей, і взрослих, займаючись іменно Сумського району. Напружені змагання визначили переможців. Перше місце взяла збірна району, підтвердивши свій статус. Друге місце виборола команда зі Стецьківської ОТГ. Трійку переможців замикають господарі змагань гравці 22-ї школи Сум. Четверте місце – за Хотінською ОТГ. На п'ятому – Нижні Піщани. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, Атієві. У Сумах запалала вогнями новорічна ялинка. Лісовою мешканкою її вже назвати важко, бо замість живого цього разу на площі Незалежності встановили дерево штучне. На нього із бюджету витратили 1,5 мільйона. Чи вподобали сумчани новий вигляд ялинки та з яким настроєм зустріли свято – дивіться далі. Любі сумчани, святий Миколай дуже любить сумчан! Традиційно відкриття ялинки приурочено до Дня Святого Миколая. Відтак, 19 грудня на центральній площі Сум завжди багатолюдно. Цьогоріч ажіотаж особливий – все через нову ялинку. Дуже цікаво подивитися сьогодні на нову ялинку, дійсно. Ми швидко вирвалися і прийшли сюди на праздник. Мені подобалася ця ялинка, але іскусна ялинка, як-то не знаю. Мені більше подобаються настоящі ялинки, тому що це все-таки символ Нового року. Лучше пусть така. Пусть такая. Жива я все время, жалко их. Он сколько ветром положило, так жалко. Но это очень красиво, я очень. Оригинально. Спасибо, оригинально. Спасибо нашим руководителям. Очень молодцы, красиво. Молодцы, сделали очень. Хорошо. Спасибо. Мне понравилось. Незимова погода сумчан не радує. Натомість підняти настрій глядачам прагнуть казкові герої та артисти, що виступають на сцені. Традиційно добрі побажання жителям міста і всієї Сумщини висловлюють можновладці. Хотів би побажати, щоб наступний рік був кращий, ніж цей, який був непростим для нас всіх, але я впевнений в тому, що ми рухаємося в правильному напрямку. І місто, Суми, і область буде розвиватися, і у нас буде все добре. Шановні дітки, одне запитання. Скажіть, будь ласка, святий Миколайчик вам всім приніс під подушку сьогодні подарунок? Значить, ви були слухняні. Різочку нікому не приніс? Добробуту, миру, спокою, здоров'я. Я всім це бажаю. І так і буде, якщо ми разом з вами будемо робити одну єдину справу – працювати заради нашого з вами добробуту. І затамувавши подих, наймолодші жителі міста готуються до головної події. Ялинонька зимова, засяй для нас святого! Новорічна красуня і справді вражає. 3 кілометри гірлянд, 1000 метрів кабелів та спеціального обладнання. Кожні 20 хвилин ілюмінація ялинки виконує світлову програму із 5 різних сцен. Під перші спалахи різнокольорових гірлянд на головній ялинці міста сумчани встигають загадати новорічні побажання. Добра і любові. Бажаємо щастя і любові.
І саме головне – гарних подарунків на Новий рік. Я всім желаю в новому році щастя, щоб зарплати повисіли обов'язково, Боже. Ну і хорошого всім настроєння. Саме головне – міра і здоров'я. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.